Охочі стати мамами шикуються до неї в черги. Незвичайна лікарка з Хмільника відома тим, що допомогла завагітніти десяткам українок, які роками мріяли про сина чи дочку. Сама жінка дітей не має, більше 20 років прикута до інвалідного візка. Як їй вдалося не втратити сили духу і стати прикладом для інших, дізнавалася Поліна Спасенко. Пацієнтка за пацієнткою і жодної вільної хвилини. Валентина Пугач готується до наступного прийому. Майже 30 років вона працює гінекологом. До неї приїздять в надії стати мамою. Була начута про Валентину Семенівну. Дійсно, лікування ефективне. От, і приїхала другий раз. Скільком жінкам вона вже допомогла здійснити мрію, пані Валентина не рахує. Щасливі мами живуть у різних куточках України. Дехто долає сотні кілометрів, щоб подякувати. Довго не могла завагітніти жінка, потім, коли завагітніла, народила першого хлопчика. І в мій день народження відкриваються двері, і вона заходить. Тоді був дуже сильний мороз, і вона заходить з цим одіялом на перевіз, сама невеличкого росту, в дверях. Я вас прийшла привітати. Я кажу, по телефону потрібно було привітати. Мороз, кажу, куди з дитиною? Сама пані Валентина дітей не має. Із 29 років жінка прикута до візка. Впала з дерева, перелом хребта. Та попри все, вона хотіла працювати. Спочатку влаштувалася дитячим гінекологом в районну лікарню, потім прийшла сюди, до військового санаторію у Хмільнику. Після травми дорога на роботу перетворилася для лікарки на смугу перешкод. Остання і найтяжче – ці сходи. Кабінет гінеколога знаходився на другому поверсі. Кожного дня мене виносили на руках, так як ліфту немає в цьому корпусі. Чоловік виносив зранку мене, але співпрацівники, в основному жінки, мене зносили донизу, потім на колясці з другого поверху. Це досить було важко, і я не хотіла залежати, скажімо так, від когось в цьому плані і завдавати ще комусь такого навантаження. Тепер її кабінет на першому поверсі. А вона вже не просто лікар, а й добра порадниця. Які у нас є мілкі, які-то жінські неприємності, які-то там проблеми. Ми ходимо к ній, ми любимо к ній ходити. Обов'язково хтось вийде, зустрічить, відкриє двері. Хоча вона любить сама заїхати, сама собі двері відкрити, закрити. Сама лікарка каже, колись повірити в себе допомогла підтримка колег і близьких. А тим, кого теж спіткала біда, говорить так. Якщо бажання є теж чимось займатися, любимо якоюсь справою, то, звичайно, потрібно до цього йти. Не думати про те, хто щось скаже. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер».